2 лютого. 1060-й. У давньоруському літописі вперше згадуються половці. Історію відносин цих туркомовних кочовиків з Київською Руссю відкрив хан Блуж, вперше напавши на прикордонне Переяславське князівство у 1055 році. Надалі літописи регулярно фіксують напади кочовиків на Русь, вживаючи термін «половці». У західноєвропейських та візантійських джерелах вони також відомі під назвою кумани, а у східних – переважно як кипчаки, що жили на території Сибіру з початку 8 століття. Але у першій половині 11 століття вони рушили на захід і опанували причорноморські степи. 1901-й. Народився Валер'ян Підмогильний, український письменник, один з найвизначніших діячів розстріляного відродження. Належав до майстерні революційного слова, був заарештований НКВС і після допитів у січні 1935-го визнав, що нібито належав до письменників-націоналістів з терористичними настроями, уставлені до вождів партії. Всі учасники групи рішенням закритого суду були позбавлені волі терміном на 10 років із конфіскацією майна. Але у Соловецькому таборі Валер'яна Підмогильного приговорили до розстрілу. Він загинув у 1937-му разом з іншими українцями, яких звинувачували в буржуазному націоналізмі. Серед них були Лесь Курбас, Микола Куліш, Володимир Чехівський та багато інших людей, що входять до українського списку Сандармоху. 1950-й. На Поліссі в бою з радянськими військами загинув Михайло Москалюк на прізвисько «Спартан», один з останніх керівників УПА. Сотня «Спартана» близько 40 разів була у ворожому оточенні, але швидко відновлювала сили та продовжувала вести важку підпільну боротьбу. Радянська влада обіцяла за голову командира УПА шалені гроші – 500 000 рублів. Але кілька років він був невловимим. Схрон повстанців під його будинком виявили через зрадника. Спартан не здався ворогам і загинув разом з дружиною та ординарцем. А зрадника невдовзі виявили та стратили за вироком трибуналу УПА. 2001-й. Виконуючи програму ядерного роззброєння, Україна знищила свій передостанній стратегічний ядерний бомбардувальник Ту-160. Це сталося в Полтаві в рамках спільної американсько-української програми зменшення військової загрози. Ту-160, здатний удвічі перевищувати швидкість звуку, був найдорожчим бойовим літаком, побудованим у Радянському Союзі, та найпотужнішим у світі міжконтинентальним стратегічним ядерним ракетоносієм. Після розпаду СРСР в Україні залишалося 19 таких літаків. Останній Ту-160 став музейним експонатом у Полтаві. 2015-й. В автокатастрофі загинув Андрій Кузьменко, більш відомий як Кузьма. Український співак народився у 1968-му в Самборі на Львівщині. Був лідером гурту «Скрябін», телеведучим, продюсером, актором та письменником. Вранці 2 лютого 2015-го Кузьма повертався з Кривого Рогу після концерту, коли на трасі сталося трагічне ДТП. Від отриманих травм співак загинув на місці і через кілька днів був похований в Брюховичах. На місці загибелі Кузьми було встановлено меморіальний знак, а у Луцьку відкрито пам'ятник. За значний особистий внесок у розвиток національної культури лідер гурту «Скрябін» посмертно був нагороджений орденом «За заслуги».